4 листопада у Дніпровському театрі опери та балету відбудеться шоу «Великий Гетсбі». Це танцювальний блокбастер, який поєднує у собі класичну балетну хореографію, сучасний танець, елементи кінематографу та мюзикла. Історія Гетсбі – це історія кохання та зради, про мрії, багатство та бідність. Проект вже побачили в Берліні, Франкфурті, Каннах, Парижі, Женеві та Відні. Дніпровські поціновувачі мистецтва матимуть можливість насолодитися цим шоу 4 листопада о 19:00. Дніпровська міська центральна бібліотека запрошує відвідати виставковий проект «У тіні муру». Виставка присвячена Мурові, який впродовж 30 років підкреслював різність єдиної нації, поділив єдину країну на захід та схід, а також подія розкаже про єдність, що розвалила мур. На виставці також буде представлена книжково-предметна інсталяція «У тіні муру» з книгами та часописами про НДР. Музеї українського живопису триває виставка «У всесвіті почуттів». На виставці представлені роботи батька та сина, художників Колеснікових. У цьому проєкті є розмаїття сюжетів та створених художниками образів, висока кольорово-пластична гармонія, витончений колорит, експресія, динаміка ритмів та контрастів. Завітайте і ви на виставку та переконайтеся в цьому особисто.